Тому, коли тебе зупиняють на хороші питання, навіщо ти ходиш на мітинги? Для чого ти псуєш чинних буржуїв? Ображаєш президента? Так, в нас є гость. І зараз ми йдемо до вас. Ви почали цьому життя і сутність телевізора. Ходьте до мене, будь ласка. Група побачить в космосі. Ні? Зараз щось нема картинки. Посмотри, пожалуйста. Вітаю. Вітаю і в нас у студії, у нашій на Майдані є новий гість. Вітаю вас. Представтесь, будь ласка. Я отець Іван Гальо, священник Української греко-католицької церкви. Я тут вже другий тиждень знаходжуся, приїхав разом із своєю молоддю минулого тижня стояти на цій площі, цієї статуї Незалежності. Ми стояли і відстоювали тут європейські цінності, просили минулого тижня, щоб керівництво нашої держави прислухалося до голосу народу і церкви, яке хоче в Європу. Так сталося, що у цю ніч, на суботу, студенти наші були побиті. І цього тижня, в понеділок, ми приїхали ще більшою кількістю людей тут для того, щоб сказати усім, що цього ми не допустимо. Церква завжди була і буде з народом і відстоювати буде духовні цінності і європейські цінності. Багато людей до мене тут підходять і запитують: «Отче, яка ваша ціль тут стояння на цій площі?» Ми говоримо, що наша ціль є, це є молитва. Молитва за мир, за спокій, за людей, за народ. Ми за те, щоб на нашій українській землі не лилася невинна кров. Тому церква завжди є із народом. Там, де народ, там є церква. Тому і люди, коли бачать тут представників церкви, священників, це додає їм сили і натхнення стояти до кінця. І ми віримо, що правда завжди переможе. Так як ми дивимося у Святому Євангелії, коли Христа засудили і розіп'яли, здавалося, що правда вмерла, бо Христос був похований. Але на третій день Христос воскрес і правда перемогла. І тут, може, той час є зараз, коли нас засуджують і, може, хтось надумався вкласти до гробу. Але ми переможемо. Правда завжди переможе. Тому весь народ є тут сказати, що правда переможе. І церква, народ є разом тут народом на тому народі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Дуже дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо. Китайський, Петр, Пакистанський, Китайський, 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 Кит